Привіт, мої любі дітки! Починаємо заняття з математики. Спочатку для менших, а далі для старших діточок. Жили собі на світі добрі друзі. Котик Мурчик і песик Гавчик. Надумали вони у подорож зібратися. Купили білети, щоб їхати поїздом, а в який вагон сідати не знають. Необхідно їх посадити у вагон. Ось перед вами поїзд. Порахуємо вагони по порядку. Скільки вагонів? 5. Погляньте уважно, на кожному вагончику намальовані геометричні фігури. Назвіть їх. На кожному вагоні певна кількість цих геометричних фігур. Отже, на першому – один ромб, на другому вагоні – два круга. Що зображено на третьому вагоні? На четвертому, на п'ятому. Погляньте уважно, який номер вагона у Мурчика? Якого кольору його буде вагон? Який номер вагона у Гавчика? Якого кольору його буде вагон? Молодці! Сіли друзі у потяг і поїхали. А ось і зупинка. Тепер їм слід зійти східцями вниз. А ці східці незвичайні, математичні, із цифрою на кожному. Давайте підемо разом з друзями вниз і будемо називати всі ці сходинки, але в зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Ось Мурчик і спустився. Порахуйте ще раз, щоб мог і Гавчик спуститися по сходинках. А ось і Гавчик вже спустився. Дійшли друзі аж до самого лісу. Дивляться, а на дереві птахи сидять. Захотілося їм порахувати птахів. Давайте разом з ними рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки пташок на дереві? Дуже голосно ми рахували. Злякались птахи і почали розлітатися. Скільки пташок полетіло? На дереві пташок стало менше? Наскільки менше? Ой, ще полетіла пташка. Скільки залишилось на дереві пташок? Ще одна пташечка полетіла. Скільки залишилось тепер на дереві? Якщо рахувати тихенько, то птахи ще прилетять і повернуться знову на дерево. Йдуть тут друзі далі, дивляться, аж тут їжачок. Грається цифрами. Він пропонує друзям погратися в гру, якої цифри не стало. Пограємось разом з ним. Погляньте уважно і скажіть, якої цифри не стало. А якої зараз не стало? А зараз якої? А зараз? Ну, а зараз? Молодці! Час дуже швидко минув. Посперечалися Мурчик і Гавчик. Яка зараз частина доби? Мурчик каже, вже вечір. Треба лягати спати.
А Гавчик каже: «Ні, зараз день, треба гратися». «Ну, зовсім не вміють частини доби розрізняти». «Не знають, повертатися їм додому чи ні». «Давайте навчимо їх розрізняти частини доби». «Я буду називати частини доби, а вам необхідно назвати відповідну цифру, на якій вона зображена. Отже, ранок, день, вечір, ніч. А зараз я називатиму цифри, а вам необхідно назвати частину доби. 2, 1, 3, 4. Молодці! Мурчик і Гавчик дякують вам за допомогу. Вони прощаються і кажуть, що їм потрібно повертатися додому. Для малишів заняття закінчено, а далі продовжуємо зі старшими діточками. Отже, на початку з вами повторимо дещо. Я буду вам казати твердження, а вам необхідно визначити, правильно я кажу чи неправильно. 5 більше ніж 3. 2 менше ніж 3. 7 менше ніж 7. А як треба правильно сказати? 7 дорівнює 7. 8 більше ніж 9. А як правильно сказати? 8 менше ніж 9. Якщо сьогодні вівторок, то вчора був понеділок. Якщо завтра середа, то сьогодні четвер. А як правильно? Якщо до 7 додати 2, буде 8. А як правильно? Перед весною була зима, а після весни буде осінь. А як правильно сказати? Молодці! А зараз давайте разом повторимо назви десятків. 1 десяток – це 10. 2 десятки – 20. 3 десятки – 30. 4 десятки – 40. 5 десятків – 50. Погляньте на графічні моделі двозначних чисел. В першому рядочку скільки тут десятків? 1, 2. 2 десятки – це буде 20. А скільки просто паличок? 2. Отже, число буде 22. Скільки десятків в наступному рядочку? 3. А скільки паличок? 4. Яке число утворюється? 34. Яке число тут записано? 25. В наступному рядочку скільки десятків? 4. 41. Яке число тут записано? Скільки тут десятків? 1, 2, 3, 4, 5.
А скільки одиничок? 1, 2, 3, 4. Яке число утворюється? 54. Діти, розв'яжіть задачу. На вікні сиділи голубі і горобці. 3 горобці улетіло. Скільки голубів залишилось? Розв'язати не можна. А чому? Бо в задачі невідомо, скільки птахів сиділо на початку. Добре, інша задача. На 2 лавах сиділо 8 хлопців. Декілька хлопчиків встало. Скільки залишилось сидіти на лавах? Теж розв'язати не можна. А чому? Треба знати, скільки встало. В задачі кажуть, що декілька. А це скільки? 1, 5, а може бути 9? Ні, бо на лаві сиділо тільки 8 хлопців. Розгляньте малюнок. Що тут зображено? Складемо за цим малюнком задачу. Яке число дітей нам відомо з прикладу під малюнком? Що означає ця цифра? Скільки дітей заходять до автобусу? А чому? Бо в автобусі сидить 1 дитина. Складемо задачу з цифрами, з числами 1 і 3. В автобусі була 1 дитина. До автобуса зайшло 3 дітей. Скільки дітей стало в автобусі? Запишіть розв'язок у зошиті. Погляньте на цей малюнок. Складіть самостійно задачу. Скільки в автобусі було дітей? Скільки вийшло? Скільки залишилось в автобусі? Запишіть розв'язання у зошиті. Розгляньте малюнки в колах. Назвіть, що побачили одним словом у кожному колі. Погляньте на цю схему. Скільки і кого ви бачите в колі? Скільки метеликів? Скільки мурах? Скільки всього комах? Запишемо це прикладом. У клітиночки. Це приклад на додавання. 4 додати 3 дорівнює 7. Отже, розв'язок 7 комах. Складіть приклади за цими малюнками самостійно. На цьому наше заняття закінчено. Пока!